Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук і зараз говоримо про таке. Чеклуни для ЗСУ, як у Дніпрі, виготовляють безпілотники, нам сьогодні розкаже президент Федерації авіамодельного спорту Дніпропетровської області Дмитро Панченко сьогодні в наших гостях. Вітаю вас. Вітаю я вас. Ну що ж, пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, по-перше, глядачам, що таке чеклун і які він має функції? Може, почнемо з того, хто ми? І чому ми давайте, звісно, тоді почнемо з Федерації. Давайте так. Ми в мирний час, та й зараз є Федерація авіамодельного спорту Дніпропетровської області. Я є президентом, являюсь. І ми робили дуже багато для популяризації цього виду спорту. Спорт, ну, звісно, не олімпійський, але дуже цікавий. Також у нас були три дитячі кружки, в яких ми вчили дітей проєктувати самоліти, конструювати, літати на них. Зараз один кружок працює під руководством Віктора Олєєнікова, він був у вас теж в гостях. Це можливо тому, що на базі палацу молоді та юнацтва є бомбосховище, вони можуть працювати. На початку повномасштабного вторгнення багато бізнесів, наших в тому числі, зупинилися. Ми, як авіамоделісти, зібралися і поміркували, що ми можемо робити. Можемо робити літаки, можемо літати, можемо вчити військових. Зробили підприємство, виробниче підприємство. Тобто треба розуміти, що в нас не кружок маленький, в якому ми щось там сконструюємо самі на каліночці. Ні, це виробниче підприємство, яке на сьогоднішній день виробило вже більш 100 комплексів розвідувальних. І, собственно, я переходжу к тому, що таке чеклун. Чеклун – це розвідувальний комплекс літальний, який складається з двох апаратів, працюючих в автономному режимі, який не потребує на місії, на маршруті ніякого зв'язку. Ми построїли місію, приділили йому, що він повинен розвідувати. Відправляємо на місію і бачимо по пульту керування, де він знаходиться, азимут, правильно чи неправильно проходить польот. Але ми не втручаємося в керування, тому оскільки керування немає, його неможливо забити, неможливо поламати. Літачок працює по своїй місії. В комплекс входить два літаки, тому що це, як не прикро, розвідувальна техніка – це розхідний матеріал. Хтось може виконати 20 місій, є такі рекордсмени, які перевалили за 100. Звісно, ми їх ремонтуємо, допрошиваємо, перепрошиваємо, апгрейдимо і так далі. Буває, це теж пташка, напрацювавши вже багато, видно деякі подряпини, але вона ще цікаво виглядить, тому що бувають такі собі франкенштейни, але вони працюють, тим не менше. Ми дуже цьому радіємо. Ми зібрали на нашому підприємстві кращих майстрів, своєї справи. У нас є майстера спорту авіаційного, це немало добитися такого. Є досить молодий сотрудник, співробітник, мастер спорту, 18 років, мастер спорту з планерізму. Тому, оскільки ми досить гарно володіємо своєю справою, ми навчаємо військових, навчаємо польоту. Польот – це не вся місія, це 10-20% від успіху місії. Але також на сьогоднішній день є багато опиту завдяки зворотньому зв'язку, ми його аналізуємо. В нашій школі пілотів ці фідбеки видаємо, наскільки можемо донести військовим, для того, щоб вони не потрапляли в ситуації, не робили помилок. Робимо все можливе, щоб впитати весь потік інформації з фронту і передати його новичкам, давайте назвемо це так. Чому вирішили взагалі за це взятися глобально? Ну, глобально ми це можемо. По-перше, по-друге, це любима справа.
І я вам скажу, працювати, коли хобі переростає в, ще й в бізнес, а це бізнес, тому що не можна, неможливо розвиватися без деякої маржинальності. Звісно, в період війни, скажімо, помножувати на там 5-10 – це кощунство, але мати нормальну маржинальність підприємству необхідно, тому що необхідно платити налоги, необхідно платити робітникам. Чим більше літаків ми виробляємо, тим більше нам потрібно співробітників, охорони, приміщення, комплектуючих. На сьогоднішній день логістика дуже поломана, тому ми маємо, така тавтологія, маємо мати склад комплектуючих, хоча б на 2 місяці вперед, щоб не було ніяких затримок. Це досить великі гроші, повірте. Так от чому ми займаємося? Тому що ми це любимо, по-перше. А по-друге, на сьогодні це бізнес. Пане Дмитро, я правильно розумію? Тобто саме ваша команда є розробником в цілому чеклуна. І скажіть, наскільки він унікальний і наскільки він відрізняється от саме від інших безпілотників? Дивіться, унікальний не він. Я б не сказав, що він унікальний. Тут технології всі, які були до війни, але ми їх правильно скомпонували, правильно настроїли, правильно примінюємо. І оця комбінація дає його унікальність. Унікальність в тому, що літачок працює без керування. Ми маємо тільки відстежувати на пульті керування його маршрут, правильно він проходить чи ні. От вчора на полігоні ми були, нас там дуже сильно душили, глушили. Я бачу, що з ним відбувається щось не те. Я його поборовся і притягнув до нас, вернув назад. Така можливість є. Але, скажімо, в основі його лежить автономність. Тому автономність і мобільність, легкість. 2,2 кілограма зльотного вісу? Ваги. Дозволяє легко впоратися з ним. Виглядає це так. Достав з машини. 5 хвилин на підготовку, з руки запустив, причому з руки запустив. Всі дуже здивовані бувають, коли перший раз це бачать. Все, він полетів. Тумблерочком клац на себе і він на місії. І далі ми в подальшому відстежуємо, коли він вернувся. Він повисає у нас над головою на висоті 150 метрів. Переходимо до ручного керування і здійснюємо посадку. Далі обробляємо інформацію і приймаємо рішення, чи далі літіти, чи вже наліталися. Тож, як далеко він може летіти і наскільки він тихий і непомітний? Дивіться, на друге питання відповім коротко і зразу. І одразу тихість і непомітність залежить від того, на якій висоті ми працюємо, з якою швидкістю ми хочемо летати. Висота для нас нормально рекомендована 500 метрів, але хлопці, які вже попрацювали, хочуть бачити картинку яскравіше, Discovery під собою розглядати якнайчітче, чітче, тому спускаються нижче. Тут вже є баланс між замітністю і чутністю і якістю того, що він приносить. А скільки в день чи на тиждень ви можете створювати один безпілотник? Скільки часу йде на виготовлення одного? Давайте я скажу вам так. Наявними силами ми можемо виготовляти більше 100 комплексів в місяць. Але ресурс. Але все, є велика проблема на сьогоднішній день. Вона полягає в тому, що військові купують за свої. Це, знаєте, я не скажу, що це аморально, але це не дає сумно. Бо
І це не дає можливості діяти нам в повну міць. Тому на сьогодні виробляємо близько 20-30 комплексів, хоча можемо в 10 разів більше робити. І якщо раніше початку моєї, так сказати, медійної діяльності в цьому напрямку, я намагався достукатися до Мінцифри, Міноборони. Ну, а що для них маленький літачок, який він маленький, поди ще докажи, що він працює і працює так, як треба. То на сьогоднішній день можу сказати, що і завдяки медійній діяльності в тому числі, по-перше, і по-друге, те, що в нас є вже доволі велика кількість, більше 100 літаків, які на сьогоднішній день працюють по всій лінії фронту, з півночі до півдня на сході, на всіх напрямках, їх вже не можна ігнорувати. І тому є подвижки і з Мінцифри, і з Міноборони, ми вже їздимо на випробування, ми вже от буквально вчора ми отримали дуже гарні відзиви. Багато полковників зустрічало так скептично нас, але потім ми, коли розставалися, то вже обіймалися. І желали вони нам успіху в подальшій праці. Так от, що хочу сказати. В напрямку праці, співпраці з державою ми якось рухаємося. Не можу сказати, що немає з тої сторони заінтересованості. Вона є. І дійсно попадаються люди хороші, зацікавлені, які за нашу справу радіють. Тому, але цей процес тривалий. Підготовка документації, військові випробування. Нам треба пройти ще багато. І от для того, щоб хлопці не платили свої, а вони приносять свої кошти. Ми дуже часто з тими, з ким кого знаємо, хоча на війні віддавати у розсрочку, ну це да, таке собі. Ми даємо, тобто приймаємо ті гроші, які є, і потім вони нам додають, доносять, доперечисляють. Остальні. Один мій хороший товариш каже, все було взльоти, падіння, але ну, в довг я ще не воював. Ну, отака собі війна зараз. Тому дуже хочемо всім своїм великим колективом дійти до того, щоб нам дуже приємно спілкуватися з бійцями, але не тоді, коли вони приносять свої гроші. Дійсно, долучаються волонтери, правильно. І наші, дніпровські долучаються. Ну це мізер на сьогодні. Це є такий проєкт «Рибальський Байрактар». Спільнота рибалок назбирала кошти на, якщо не помиляюсь, 8 комплексів. На 8 пташок, на 4 комплекси. Логотип, рибальський байрактар, таке дуже цікаво. Ось вони на своїх змаганнях збирали кошти, і такі нам ці кошти дійшли. Ми зробили пташки, вони працюють зараз. Тобто літають рибальські байрактари. Пане Дмитро, а чи думали зареєструвати власне благодійний фонд? І у чиїй підтримці наразі чию підтримку наразі потребуєте? Знаєте, ми на самому початку організували кампанію, яку назвали RC Direction, тобто Radio Control Direction, і созвучний до нього фонд Right Direction, тобто вірний напрямок. Також ж логотипи в них десь корелюються. Що хочу сказати, що ну, я не дуже тягну на медійну особу. К фонду ми зробили банку, монобанку. Я думав, зараз ця банка як наповниться і все. І наша мрія, треба буде нову мрію шукати. Але, знаєте, ну, дуже повільно. От коли я роблю пости, виходжу в ефіри, так, там
по 5, по 10 тисяч гривень Це дуже мало для чоловіка. Ну, це дуже мало. І пойміть, без якоїсь медійної особи, яка долучиться до цього проєкту, нам важко все ж таки буде дійти до того, щоб віддавати воїнам, передавати, дійсно з навчанням, але передавати. Тому дуже хочу звернутися до спільноти нашої, нашого міста, області, української спільноти, до наших блогерів, блогерш, може між рекламою якихось, своїх речей можна було би долучитися і до нашої справи. Якщо блогери візьмуться за цю справу, я особисто готовий з кожним зустрітися, провести по виробничих цехах, показати, розказати, познайомити з військовими, зі службовцями, які користуються ними. У нас постійно приїжджають бійці, які пташки, яких потребують ремонту. Тобто у нас постійно відбувається з військовими, кожен день вони є в офісі, на виробничих ділянках і так далі. Тому, господа блогери, долучитись, будь ласка, до нашої справи. Це дуже цікаво, кстати, скажу вам, ми маємо діло з непростими воїнами, це розвідники, ну, як їх називають між собою, розвідоси. Дуже, скажу вам, інтелігентні, цікаві люди, які, ну, вони такі живі, гарять, вони сильні і круті. І, може, і якимось блогершам і дівчинкам буде в свій контент їх ставити цікаво, може бути, але це, ну, я більш ніж переконаний, що це дасть свій результат. Звісно, саме зараз такий час блогерства, час соціальних мереж, і ми всі знаємо, як, наприклад, Притула, відкриваючи збір на щось конкретне, так, масштабне, він за добу вже збирає ці кошти. Тому дуже хотілося б справді, щоб блогери з Дніпра, з Дніпропетровщини та й всієї України долучалися до такого проєкту, адже ми можемо робити, ми знаємо, як робити, і радимося так з військовими. Тут просто потрібен насправді більший розголос. Пане Дмитро, хочу ще уточнити, а щодо, можливо, більших інвесторів, щодо великого бізнесу, чи долучається і чи потрібно від нього саме підтримка? Знаєте, що хочу сказати? Як великий бізнес, ну, в якості меценатів, звісно, потрібен. Тому що, ну, для нас теж, коли працювали наші основні бізнеси, скажімо, і теж ми допомагали військовим. І якась сума, котра для однієї людини, ну, наприклад, там 100 тисяч гривень велика, то для крупного підприємства це, ви самі розумієте, це невеликі гроші. Тобто в качестві меценатів, так, крупний бізнес нам потрібен. Як розвиватися, як соінвестори, ну, знаєте, отут от моя думка протилежна, тому що у нас є дух компанії, у нас є своєрідний мета, ціль, завдання. Ну, хочеться сказати, єднання однодумців, тому втручання в керування великого бізнесу, ну, я б не хотів би. Ми краще продовжуємо спілкуватися і робити справу з тобто потрібні саме меценати, які допомагатимуть саме. Меценати дуже так потрібні, блогери дуже потрібні. Спільнота, яка, ну, скажімо, не байдужа, дуже потрібна. От хочу наповнити банку, хоч трошки, хоч на один літачок. Не будемо ждати, коли там назбирається, ми поставили на мету собі там 15 мільйонів гривень, але це були там одні курси, зараз другі курси гривні к долару, комплектуючі по більшій часті їдуть за рубежа,
Але хочу вам сказати, що через місяць вже літак носій саме ми виробляємо в Україні. І це теж наші капітальні витрати, називаємо їх так, ну я хотів сказати, вложення. Да? От, ми вложилися в це, ми розвиваємося в тому, щоб якнайменше возити із-за рубежа, але ну, все ми не зможемо робити тут, але те, що зможемо, вже робимо. Насправді, це величезний вклад в нашу перемогу. І дуже дякую вам за інтерв'ю. Наш ефірний час закінчився, маємо прощатися. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Дмитро Опанченко, президент Федерації авіамодельного спорту у Дніпропетровській області. Говорили про чаклуна для ЗСУ, як його в Дніпрі виготовляють, і, власне, про те, що потрібна підтримка. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».